Привіт-привіт! My name is Inna and welcome to my YouTube channel Speak Ukrainian. This is the second episode of the dialogue Speak Ukrainian with Inna. And today I have a conversation with my student Alan. Привіт знову! Hello again! Yes, so поїхали! Let's get us started. Привіт, Алане! Привіт, Інно! Як твій день? Добре, а твій? Дуже добре. Дякую. Рада це чути. Алане, ти американець? Так, я американець, але маю ірландське коріння. Цікаво, а я українка. Де ти живеш? Я живу у Сан-Дієго, Каліфорнія. А ти? А я живу у Києві, Україна. Хто ти за професією? Я інженер. А ти? А я вчителька. Ти маєш завтра вільний час, Інно? Так, я маю завтра вільний час в день. Тоді зустрінемося завтра. Гаразд, до зустрічі. До зустрічі. Okay, I hope this dialogue was very useful for you. Please read it again, watch it again, repeat after us. Also like this video and leave your comments. Дякую. Па-па. Па-па.